Доброї години! Час погодних новин на 9 каналі. У п'ятницю температурна картина по області майже не зміниться. Ночі будуть по-літньому прохолодними, а вдень трохи припікатиме, але не вище за плюс 28. Опади в наші краї не прийдуть, тиск атмосфери лишається вищим за норму. Отож, не перевтомлюйтесь і бережіть себе. Ясна ніч із плюс 18 прийде у Дніпро, а от ранок буде прохолоднішим – плюс 14. Вдень у нашому місті обіцяно плюс 25, а ясний вечір опустить стовпчики термометрів до плюс 20. В обідню пору на небі можуть з'явитись поодинокі хмарки, але то лише пухнастий декор серпневого неба. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі ніч буде ясною, безвітряною, з приємними плюс 18. День у цих містах обіцяє багато сонця і поривчасті вітри. Плюс 28, покажуть тамтешні термометри в полудень. Плюс 17 вночі та плюс 28 вдень прогнозують синоптики для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Ніч у цих містах буде ясною та безвітряною, а вдень злегка може підхмарити. А от вітер з півночі розженеться до 12 метрів на секунду. Ті самі плюс 17 покажуть нічні термометри і в Кам'янському. А от у Павлограді та Новомосковську на градус прохолодніше – плюс 16. День у цій стороні буде переважно безхмарним із температурами плюс 27, плюс 25 та плюс 26 відповідно. І тепер морська частина прогнозу. На пляжах Бердянська вночі обіцяно плюс 21, а от вдень температура повітря дорівнюватиме температурі води – плюс 28. В Одесі можлива легка хмарність пополудні та плюс 28 у цю пору. Температура морських хвиль тут плюс 25. Отакий сонячний та трохи вітряний прогноз маємо на п'ятницю. Я ж бажаю всім натхнення та продуктивності під кінець робочого тижня. З вами була я, Тетяна Запаря, і вже завтра о цій порі новини про погоду на вікенд. Побачимось! Па-па!